На Олександрійщині вперше відбувся яскравий та різноманітний гарбузовий фестиваль. «Гарбузфест» приймала приютівка. Фестиваль був справжнім святом зі співами, танцями, гарбузовими змаганнями, розвагами, спортивними виступами та смаколиками з гарбуза. Відкрив свято заступник губернатора Кіровоградщини Андрій Коломійцев, якому голова селищної ради приютівки урочисто вручила «Золотий ключ фестивалю». Андрій Коломійцев привітав жителів селища та гостей із новим та унікальним святом на Олександрійщині. Ви знаєте чудово, що сьогодні, напередодні проведення в Кіровограді чи в Кропивницькому міжнародної виставки «Агроекспо», під час цієї виставки буде відбуватися конкурс на самий найбільший гарбуз Кіровоградської області. Тому давайте сьогодні ми гарно, по-перше, відсвяткуємо, а по-друге, оберемо найкращий, найбільший гарбуз для того, щоб презентувати Олександрійщину і приютівську громаду на рівні всієї області, а можна сказати, і на рівні всього світу. Я хочу подякувати організаторам за чудове свято, я хочу подякувати організаторам за те, що ми завжди вигадуємо щось нове. Хай це свято, хай цей гарбуз-фест стане фішкою приютівської громади, і хай оцієї площі не вистачає для того, щоб вмістити всіх гостей, які в наступному році захочуть приїхати і подивитися, що ж таке гарбуз-фест. Занудьгувати на гарбузфесті було складно. У фестивалі взяли участь команди сіл та селищ району, які позмагалися у різноманітних конкурсах. Найперше журі фесту визначило найбільший та найменший гарбуз, який виростили на своїх територіях команди-учасниці та привезли на свято. Гарбуз-велетень довелося обирати власноруч найвідомішому селачеві Олександрійщини Олексію Чижу, оскільки ваги не витримали такого навантаження. Переможцем став гарбуз-велетень із села Костянтинівки. А найменший гарбуз приїхав на фестивалі з Головківки. Вага гарбуза малюка склала всього 1 грам. На сцені протягом усього фестивалю виступали різноманітні співочі та хореографічні колективи Олександрійщини. Вони створювали запальний та святковий настрій. Видовищним видався конкурс «Гарбузова скульптура». Команди-учасниці доклали чимало зусиль та фантазії, демонструючи суддям свої скульптури. Були на фестивалі цілі будиночки та церкви із гарбуза, гарбузові молодята, тваринки, казкові персонажі та ще багато цікавого і незвичного із цього осіннього овочу. Презентації своїх виробів команди супроводжували народними піснями. Зелене є жито, зелене, хороші перемогу у конкурсі «Гарбузова скульптура» здобула команда села Головківки. Таких гарбузів, які представила Головківка, не мала жодна команда фестивалю. Гарбузи Головківки були прикрашені дивовижним різьбленням, квітами та візерунками. Нам допомогла наша професійна майстриня з камінгу. Допомогла вона в тому плані, що ми хотіли відобразити, що саме ми приїхали до новоствореної приютівської об'єднаної громади з такими кабаками, але щоб вони були, не знаєте, як не на... Наречена принесла кабака. Тобто хотілося відобразити наш духовний центр, це наша церква. Так, відобразили наш герб нашого села Головківки. Майстриня витратила часу приблизно 3 доби. Ви бачите, всі композиції перед нами представлені, їх близько 10. Тобто, думаю, в подальшому не будемо зупинятися. Трошечки долучили ми виробів із кавунів. Також ви маєте змогу побачити, там вирізблене трошечки із картоплі, розочки. І так прикрасили так декоративно наше. Якщо маєте змогу звернути увагу, що в нас жених прийшов свататися до невісти, а вона йому вручає кабак. Найсмачнішим видався конкурс на найоригінальнішу солодку та солону страву з гарбуза. Кухарі команд приготували страви із м'ясом, яблуками, корицею, чорносливом, манники, пироги та млинці. Обов'язковою складовою кожної страви був гарбуз. Серед солодких страв із гарбуза перемога дісталася гарбузовим смаколикам Олександрівки. Перемогу у солоній номінації вибороли кухарі Ізмайлівки.
Глядачів розважали спортсмени, силачі з сильної Олександрійщини влаштували видовищні показові виступи. Богатирі піднімали металеві колоди вагою у 100 кілограмів, переносили вантажі по 200 кілограмів, перекидали автомобільну покришку, причому не лише чоловіки, але й дівчата. А родзинкою виступу стало перетягування автомобіля спортсменками сильної Олександрійщини. Дітлахи із задоволенням каталися на конях, дорослі смакували смачні українські страви та переглядали виставку народних майстрів Олександрійщини. Перелічити усе, що вмістив у себе Гарбуз-фест, складно, але головне, що у Приютівці започаткували осінній фестиваль у найкращих українських традиціях, який може стати ще однією туристичною родзинкою Олександрійського району.